Девід Петреус, генерал армії США у відставці, він прослужив у війську 37 років. Зокрема, командував військами в Іраку та Афганістані. Також генерал Петреус був директором центрального розвідувального управління Вітаю вас у нашій програмі, генерале Петреус. Радий знову поспілкуватися із вами, Даніелю. Розпочну з головних новин з далекобійних ударів в глиб Росії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що дозвіл США на нанесення ударів по Росії може змінити хід війни і може змусити Росію до проведення переговорів та пошуку миру що ви думаєте з цього приводу, і чи вважаєте ви, що це рішення може змінити хід цієї війни? по перше, я вважаю, що президент Зеленський абсолютно правий у тому, що обмеження, які зараз існують на використання нашої армійської тактичної ракетної системи, а також британської Storm Shadow, аналогічної ракети великої дальності, мають бути зняті. Для мене незрозуміло, чому це зайняло стільки часу, особливо після того, що Росія зробила з Україною. Пам'ятаєте, як вони вдарили по дитячій лікарні в Києві та по іншій лікарні 4 чи 8 годин по тому? Росія по варварськи використовує плануючі бомби, які ані трохи не є точними. Вони просто б'ють по містах, особливо по Харкову, систематично вражаючи виробництво електроенергії в Україні, передачу кожної гідроелектростанцію і все інше. Знову ж таки, ми обмежуємо використання наших систем проти російської території, незважаючи на те, що українці вже щоночі вражають російські цілі на російській території і фактично провели несподіваний наступ, дуже вражаючий, і все ще контролюють десь близько 1000 тисяча квадратних кілометрів російської території. Тому я сподіваюся, що на останнє слово з Білого Дому йдуть звісно інтенсивні переговори. І я сподіваюся, що, врешті-решт, буде дозвіл на удари або просто нададуть такий дозвіл без публічного оголошення, хоча я впевнений, що вони будуть змушені про це заявити. Можливо, це відбудеться, коли президент Зеленський відвідає Сполучені Штати. Дехто у Вашингтоні говорить про те, що росіяни перемістили всі цілі, які б можна було вражати, але є ще багато, багато десятків, можливо, понад 100 значущих цілей, які просто так неможливо підняти і перемістити. Вони знаходяться в зоні досяжності армійської тактичної ракетної системи або ракет Storm Shadow. Тому Я вважаю, що це потрібно робити, потрібно робити якомога швидше. Чесно кажучи, це трохи схоже на деякі інші рішення, з якими, на мій погляд, вони вже занадто затягнули. Ф 16 танки Абрамс, леопарди, ракети Атакамс в першу чергу, касетні боєприпаси тощо. США, очевидно, були лідером. Їхня реакція спочатку і протягом усієї цієї війни була надзвичайною, хоча із затримкою цієї останньої допомоги, але 61 мільярд доларів це великий пакет від США. Це більше, ніж оборонні бюджети. Я думаю, будь-якої європейської країни. Отже, слід визнати, наскільки значною була підтримка з боку США, навіть коли такі люди, як я, запитують, чому певні рішення зайняли НАТО багато часу. Видання Wall Street Journal повідомило, що 90% російської авіації було передислоковано за межі зони досяжності ударних систем. Чи не вважаєте ви, що нерішучість США дозволити Україні завдати ударів по Росії дозволила Росії передислокувати своє найцінніше озброєння поза зону досяжності систем АКМС? Я думаю, що це, мабуть, вірна інформація. Знову ж таки, ці аеродроми, ймовірно, тимчасово використовуються для дозаправки та тимчасового базування, і так далі, і якщо вони ще не перемістили їх, вони це зроблять, але це не має значення. Їх десятки інститут вивчення війни, найкращий аналітичний центр в Америці щодо війни в Україні, опублікував карту із десятками об'єктів, які можуть бути знищені, якщо обмеження будуть зняті. І знову ж таки, я сподіваюся, що так і буде. Однак я був би обережним, щоб не створювати очікувань, які можуть не виправдатися. Я не знаю, чи це по правді кажучи змінить весь хід війни. Я думаю, що це змінить динаміку війну. Ми також повинні визнати, що є обмеження щодо кількості АКМС, які ми можемо надати Україні. Там на складах, знову ж таки, їх не так вже й багато. Це величезна боєголовка, дуже спроможна. 103 таких ми випустили під час бою в Багдаді, коли я був двозірковим генералом і командував 101-ю повітряну десантною дивізією. Ці ракети дуже руйнівні, але їх кількість не безмежна. Думаю, що важливішим за це є те, що в Україні триває розвиток безпілотних систем у таких масштабах, яких ніколи раніше ніхто не бачив. Ось ми цього не робимо. А українці постійно створюють нові підрозділи. Зараз в кожному батальйоні є взводи безпілотників, є взводи для морської діяльності, є для далекобійності, малої, середньої дальності. Я сьогодні відвідав один підрозділ і побачив, що вони зробили, хоча були створені лише півроку тому. і це дуже дешеві дрони в порівнянні з тим, скільки вони би вартували у США. І вони постійно адаптуються, покращуються, вдосконалюються, оскільки російська радіоелектронна боротьба, глушіння, інші системи, протиповітряна оборона тощо також продовжують розвиватися та адаптуватися. І те, що робиться тут, ніколи не робилося ніде в світі і не робиться ніде в світі. І ми повинні винести з цього уроки і подивитися, як так виходить, що країна, яка навіть віддалено не має такої економічної могутності, як ми, робить те, чого ми зараз не можемо робити. Також видання Заґаде повідомило, що українські військові хотіли б завдати ударів по військових об'єктах Росії під Москвою та Санкт-Петербургом. Вони думають, що ця стратегія може наблизити війну до її завершення. Що ви думаєте з цього приводу? і чи не здається вам, що Москва, Санкт-Петербург та інші великі міста можуть стати ключовими ділянками цієї війни з психологічної точки зору? Власне, вже були удари по цілях у Москві. І що відрізняє Україну від Росії, звичайно, так це те, що Україна переслідує законні військові цілі відповідно до законів сухопутної війни та Женевської конвенції. Росія без розбору б'є по цивільній інфраструктурі, знову ж таки, по лікарнях, а часто і по службах швидкого реагування і так далі. І все це явно порушує Женевську конвенцію, що вони робили з самого початку. Я маю на увазі, що будь-хто, хто перебуває в Києві, Очевидно, має поїхати в Бучу і почути, що там відбувалося. Це дає підстави припустити, що росіяни мають культуру скоєння воєнних злочинів, а не культуру намагання дотримуватися Женевської конвенції. Знаєте, мені випала честь командувати двома війнами, і я п'ять разів командував бойовими частинами. Були допущені помилки, гинули мирні жителі. У нас був Абу Грейб, у нас були інші жахливі помилки. Але ми дуже старалися дотримуватися Женевської конвенції та законів сухопутної війни. Росія, як мені здається, намагається не звертати на них уваги і настільки впевнена в тому, що все, що є військовою, законною військовою ціллю, має бути враженим. Проблема полягає в тому, що завжди є обмеження, скільки коштує створення ракети чи дрона, або що у вас є такого, що може тримати ці цілі під загрозою, атакувати їх, і якимось чином Україна атакувала Мурманськ у північній. Північно-східній чи північно-західній частині Росії це дуже важливий порт. Таким чином. Потенціал і можливості України продовжують розвиватися і вдосконалюватися, потрібно й отримувати боєприпаси більшої дальності, точніші, більші і так далі. Однак і тут є обмежуючий фактор, і він полягає в тому, що потрібні гроші. І днями я спілкувався з колишнім міністром стратегічних галузей промисловості разом з усіма іншими міністрами та людьми, які просувають такі ініціативи. ви, напевно, чули. Що було публічне оголошення про те, що Україна хоче виготовити мільйон безпілотників за 12 місяців. Це вже зараз, це в кілька разів більше. Я не хочу бути більш точним. Але і це може бути навіть більше потужності України вже більше, обмежуючим фактором є не потужності, а гроші, які дозволяють використовувати цю потужність. тож це все триває. Вони дуже, дуже вражають. Ми повинні робити все можливе, щоб допомогти. Але зазначаю, що завжди є певні обмеження. Неможливо робити все скрізь і відразу. Ви повинні з'ясувати, на чому ви збираєтеся зосередитися, і це я думаю також триває, тому що ми мали хороші розмови з іншими лідерами, які є тими, хто керує загальною стратегією та загальним підходом до цієї війни, і знову ж таки. Маючи привілей командувати двома війнами, я трохи знаю, як це слід добре це робити, і українські лідери роблять це чудово. Але що ви думаєте про такі глибокі удари всередині Росії, навіть поблизу Москви та Санкт-Петербурга за допомогою американської зброї західного виробництва? Я не думаю, що у вас є зброя, яка може це зробити. Я не думаю, що це актуальне питання, чесно кажучи, це мали б бути українські системи, але чи повинна Україна мати таку зброю з вашої точки зору? Зараз ми займаємося чимось дуже, дуже різним, і справа не тільки в дальності, а й у тому, як ви запускаєте ці системи та все інше. І я не думаю, що ви побачите рішення про їх надання. Майте на увазі, що вони також неймовірно дорогі. Ми можемо собі це дозволити, наші системи дуже, дуже, дуже дорогі і насправді конкурентні. Якщо ви порівняєте SwitchBlade 300 або 600, який насправді є дроном камікадзе, виготовленим США, він набагато дорожчий за те, що українські компанії виробляють тут, в Україні, і постійно змінюються, розвиваються та вдосконалюються. Ми бачили різні, я бачив ці різні системи. Я бачив версії 1, 0, 2, 0, 3, 0, а вони кажуть, що вже працюють на 4.0. і постійно розвиватися, щоб у вас були системи наведення, адже ви маєте справу з реаліями радіоелектронної боротьби, і потрібно впевнитися, чи є у вас зв'язок з усім цим. І знову ж таки, вартість тут набагато нижча, ніж для чогось, що насправді навіть не можна порівняти за можливостями але якщо ви починаєте занурюватися у світ дійсно далекобійних боєприпасів, тут мова йде про величезні суми, а я навіть про це не замислююся. 61 мільярд доларів це велика сума. Лише коли її правильно розподіляєш по категоріях і з'ясовуєш, на що конкретно будуть виділені кошти, в іншому випадку ці гроші закінчаться досить швидко. Є лише причина, чому, наприклад, інші країни НАТО надають Ф. 16 за місць ша справа в тому, що вартість їх дуже велика. Обговоримо наступ в Курській області. Чим довше Україна окуповує Росію, тим слабшим стає Володимир Путін. Чи підтримуєте ви цю ідею? Так. Але я визнаю, що є плюси та мінуси цього. Знову ж таки задіяли чотири найкращих бригад України з, знову ж таки з логістикою, артилерією, протиповітряною обороною, інженерами, безпілотниками. Всі ці засоби застали росіян зненацька, що дивно в епоху всюди сущого стеження. СУ проникли до росіян і показали їх такими, якими вони є, дуже небоєздатними, коли йдеться про їхні сили територіальної оборони та інші місцеві силові структури. Це показало, що відповідь з боку Росії була непослідовною. Знаєте, навіщо насправді доручати міністру з надзвичайних ситуацій відповідати за те, за що має відповідати військовий і це зайняло у них занадто багато часу. Вони зараз намагаються виштовхнути, стиснути українську зону контролю, щоб спробувати відтіснити, врешті-решт можливо, і витіснити українців для цього їм довелося значно збільшити свої сили. Але, звичайно, знову ж таки є плюси та мінуси цього, тому що ці сили могли бути використані на передовій, яка перебуває під тиском, зокрема навколо Покровська. Але я сподіваюся, що українські безпілотники не зупиняться знову ж таки, тисячам будуть летіти щодня по ворогу. Насправді, ми повинні думати про ці дрони камікадзе зовсім по іншому ви знаєте, ми думаємо, що це як літаки, це не так. Їх слід розглядати як боєприпаси, як набій складної артилерії, і вони повинні бути, і вони використовуються як такі. Знаєте, часто можна помітити, що тут ніхто не займається реальною ближньою авіаційною підтримкою. Іншими словами, мова йде про винищувачі бомбардувальники прямо над полем бою. По перше це дуже складно. Але по-друге, загроза протиповітряної оборони настільки значна з обох боків, тому і тут такого ви не побачите, але ваша підтримка з повітря це дрони, і вони інтегровані. Вони дуже, дуже тісно підтримують тих, хто фактично перебуває на передовій. І це їхня далекобійна артилерія, якщо хочете, це їхня ближня авіаційна підтримка і так далі. Отже, це дуже важливо, але ми повинні визнати, що знову ж таки це в розвитку. Я думаю, що воно того варте. Сотні і сотні російських солдатів потрапили в полон. Буквально вчора, я думаю, так і було відбувся третій обмін полоненими, чого не було протягом досить тривалого періоду часу. Повідомляється, що і тисячі росіян, які все ще перебувають в оточенні. Вони не можуть втекти, тому що мости через річку, які знаходяться за їхньою спиною, всі були дуже вміло підірвані українцями. Тож, можливо, є перспектива ще більшої кількості в'язнів, і ключовим моментом є те, що якщо росіяни, врешті-решт, чинитимуть достатній тиск, так вам можливо, доведеться провести контрольоване відведення сил, але вони відволікатимуть дуже значну кількість російських військ. Вони завдадуть Путіну удару по репутації. Він навіть не хоче про це говорити. Він ніколи не звертає на це уваги, це виявило слабкість його сил для всього світу. Але багато в чому рішення цієї операції буде залежати від здатності стабілізувати лінії в південно-східній частині країни, і для цього, звичайно, має відбутися продовження підтримки з боку США, і вона повинна тривати надалі. Я спілкувався з тризірковим блискучим офіцером Армії США. Який працював зі мною двічі в бою і один раз до цього, потрібна подальша підтримка з боку ЄС та окремих європейських країн. Можливо, найважливішим є подальше прискорення набору, підготовки, оснащення українських солдатів для заміни воїнів. І все це може бути найважливішим фактором, який визначатиме хід наступних кількох місяців війни, особливо щодо того, що Росія зробить у цьому плані за цей час. Чи пробачать російські еліти Володимиру Путіну його провали в Курській області. Я думаю, що Володимир Путін перебуває в дуже сильній позиції. Будь-хто хто кидає йому виклик, в принципі не виживає. Я маю на увазі, що він отрує їх, він вбиває їх, він підриває їхні літак. Тому, якщо ви збираєтеся переслідувати Путіна, тоді страхові компанії точно не застрахують ваше життя. тому він щойно усунув усіх, хто міг би йому протистояти Кожен хто обіймає керівну посаду, вірний йому, тому що вони отримали свою посаду частково. Принаймні через свою лояльність до нього, іноді також тому, що вони можуть мати певний рівень компетентності, але вони не збираються прибирати його і олігархи також. Володимир Путін збагатив їх статками. Також Володимир Путін застеріг захід від надання Україні цього дозволу на удари по Росії зброєю західного виробництва. Він заявив, що це рішення може призвести до війни НАТО з Росією. Ви так вважаєте? Ні, чи вважаєте ви це російським блефом? Ні, я думаю, слід покоїтися з цього приводу. Ви повинні зважати на це. Ви повинні це аналізувати. Я впевнений, що це одна з тем, які обговорюються на цих інтенсивних переговорах, які тривають у Вашингтоні та Лондоні, але зрештою ми чули його погрози з самого початку війни, іноді включаючи погрози застосування тактичної ядерної зброї. І вони знову і знову виявлялися порожніми. Вони порожні. Він встановлює червоні лінії. Україна вже перетнула кожну червону лінію. І знову ж таки він робить все можливе, щоб знищити Україну, заперечити її право на існування та ліквідувати її як незалежну країну. Його нічого не стримує. Він робить усе, що може. Якийсь журналіст днями сказав: ой, що ще він може зробити? Він робить усе, що може. До речі, в багатьох випадках це спричиняє величезні труднощі не лише на передовій для солдатів, що очевидно. А й величезні труднощі для звичайних громадян України. Очевидно, перебої з електроенергією то знову ж таки те, що чекає попереду взимку, інфляція, всі ці різні питання для пересічних громадян. Я просто спілкувався з одним родичем друга, який живе тут, у Києві. Тому це досить складно. Люди втомилися від війни, вони виснажені. Вони знають, у кожного є член сім'ї, кохана людина чи друг, який загинув у цій війні. Вони бачили нескінчені руйнування, принесені російськими військами і варварство, що вони зробили. Тому я думаю, це зрозуміло, чому знову ж таки люди втомилися від війни. Це зрозуміло, але це не означає, що у них вже немає тієї залізної рішучості не дозволити Путіну досягти того, що він намагається зробити. Чи ви вважаєте, що стратегією США є просто зірвати військові плани Путіна, але не допомогти Україні перемогти у цій війні? Ні, не можу так сказати. Я думаю, що ми зробили все, що могли, використовуючи ті ресурси, які були наявні. Знову ж таки, 61 мільярд доларів це величезна цифра. Так, багато з того, що замінюється нашими запасами. Ми надали Україні, але це також означає, що ми можемо дати Україні більше. і знову ж таки. Це приголомшлива сума допомоги для іншої країни в той час, як ми підтримуємо інших союзників та партнерів на Близькому Сході. і ми, очевидно, дуже зосереджені на стримуванні агресивних дій у Південно-Китайському або Східно-Китайському морі. Так що Це дуже і дуже суттєво. Я не вірю в те, що ми просто даємо Україні достатньо, щоб вона не програла. Ми даємо стільки, скільки можемо, але ви повинні також оцінити, що Україна з цим робить. і ми вже вичерпали деякі критично важливі боєприпаси та систему озброєнь. Дуже дуже значні. Ми перекинули їх з інших потенційних зон бойових дій. Тому знову ж таки я вважаю, що ми зробили і надали безпрецедентну допомогу. Я б хотів, щоб ми робили ще більше, напевно, і я сподіваюся, що так буде і надалі. Зрештою, є потужна двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу та в Білому домі, і я думаю, що підтримка триватиме незалежно від того, хто буде обраний президентом, і незалежно від передвиборчої риторики, яку ми чули від кандидатів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що зараз слушний час для переговорів з Росією, щоб спробувати знайти мир. Чи відчуваєте ви, що Україна зараз перебуває в сильній позиції, щоб вести переговори з Росією з позиції сили? Я військовий, а не дипломат чи політик. Я маю на увазі з військової точки зору. Просто щоб ви розуміли, чому я буду трохи прямолінійним? Я не впевнений в цьому. Я думаю, Чудово бачити, що сталося в Курську, але це все ще триваюча операція. Приємно бачити надзвичайні втрати, завдані російським військам у Донецьку та Луганську, а також в інших місцях фронту. але цей фронт ще не повністю стабілізований. Я думаю, що насправді потрібно досягти іншої динаміки. Я думаю, що ви повинні дійти до моменту, коли Росія зрозуміє, що це дійсно їм шкодить, і саме тому ви повинні вражати цілі в Російській Федерації, а не лише на українській землі отже, я не вважаю, що зараз це та позиція сили, яку я хотів би бачити як палкий прихильник України, як той, хто приїжджав сюди ще тоді, коли вона була частиною радянського союзу, і бачив її вражаючий розвиток за останні десятиліття. також я бажаю, щоб жахливі амбіції Володимира Путіна були повністю зруйновані. Додам, що я сам перебуваю під санкціями Путіна. Нагадаю, у 2007 році я програв йому в номінації Людина року за версією Тайм. Я також хотів би обговорити нещодавні заяви Джей Дівенса. Він заявив, що план Трампа щодо припинення війни в Україні може складатися із замороженого конфлікту, демілітаризованої зони та може включати заборону Україні вступати до НАТО. Що думаєте про це? Що думаєте про такі плани, які зараз часто є в засоби масової інформації? Я думаю, що це передвиборча риторика. Я просто не розумію, про що він говорить, чесно кажучи. І я не думаю, що це працює. Я не думаю, що якась зі сторін готова до переговорів прямо зараз. Для цього потрібна не одна, а дві сторони. І знову ж таки, я думаю, що Путін все ще не переконаний, що він не може досягти своїх цілей, принаймні в Донецьку та Луганську, і поки ми не допоможемо Україні показати, що він не досягне своїх амбіцій, і чим довше триває війна, тим гірше це буде для нього і для його народу, у вас не буде такої позиції. З якої ви могли б домовитися про щось значуще. і до речі, тим країнам, які намагаються підштовхнути Україну до переговорів з Росією, та які закликають відмовитися від частини суверенної української території, слід враховувати, що мають бути надані гарантії безпеки, які включали б членство в НАТО та прискорений шлях до членства в ЄС. І моє останнє запитання до вас: Сполучені Штати підтвердили, що Іран надав Росії балістичні ракети малої дальності, але в майбутньому мова може йти і про ще більшу дальність. Чи не вважаєте ви, що це може бути ознакою провалу стримування США в усьому світі? Не обов'язково, хоча я думаю, що у нас є проблеми зі стримуванням певних дій, де ми явно не маємо успіху. Найбільшим зусиллям у стримуванні Ірану є забезпечення того, щоб вони ніколи не зробили останнього кроку до збагачення урану до рівня, достатнього для створення ядерної зброї. Ми їм сказали, якщо ви це зробите, ми знищимо вашу ядерну програму. І коли я був командувачем центрального командування США, було публічно відомо, що ми розробили план саме для цього. Але ні, знову ж таки, є всілякі дії по всьому світу, які знову ж таки ми б не хотіли бачити, але я не знаю, чи були вони предметом величезних зусиль зі стримування, і насправді США та інші збираються запровадити додаткові санкції проти Ірану. Я припускаю, що після виборів ви побачите суттєві додаткові санкції, запроваджені проти Ірану. Прямо зараз, під час виборчого сезону, ми хочемо дозволити їм продовжувати експортувати свої 1,5 мільйона барелів сирої нафти та дистилятів, інакше ціна на бензин на заправках піде вгору. Ви ніколи не зможете забувати про вплив внутрішньої політики в рік президентських виборів у США. Дякую вам, пане генерале, за ваш час, за вашу підтримку України, за те, що ви виступаєте за збільшення допомоги Україні. Слава Україні! Моральний обов'язок робити це. Слава Україні, героям слава.